цьому відео ми розіграємо крутезний набір. Всім привіт! Для когось робота вдома – це щастя, а для когось – втілення в реальність нічних кошмарів. В будь-якому випадку сьогодні я розповім, як облаштувати комфортний, а головне – зручний хоум-офіс. Він надихатиме та сприятиме найефективнішому вирішенню робочих питань. А також серед глядачів цього відео я розіграю комплект крутих рамок для фото. Впевнений, що вони чудово впишуться в інтер'єр вашої оселі, тому дивіться уважно. Далі я розповім, що потрібно зробити, аби отримати їх собі. Багато хто, працюючи вдома за комп'ютером або ноутбуком, розташовується прямо в ліжку або на дивані чи навіть гамаку. Але допускати цього не можна, адже таке положення тіла під час роботи неприйнятне не тільки через те, що можна ненароком заснути, то ще півбіди. В таких позах перенавантажуються м'язи шиї, що може призвести до швидкої втомлюваності та больових відчуттів. Як це не банально, але для роботи за комп'ютером людство ще не вигадало нічого кращого, аніж стіл. Круто, якщо його можна регулювати по висоті. Тоді за ним можна працювати хоч стоячи, хоч сидячи, що дозволить мінімізувати навантаження на хребет. Але якщо такого чуда у вас нема, то й звичайний офісний стіл згодиться. До нього, звісно, буде потрібен зручний стілець, бажано з колесами. Про те, як вибрати стілець, я розповідав в одному з минулих відео, тож подивіться. А зараз я нагадаю основні моменти. У офісного стільця має бути регульована ортопедична спинка. Ідеально, якщо з підголівником. Обивка краще текстильна або сітчата. Від шкіри, дермантину та екошкіри може пітніти спина та те, що нижче. Підлокітники не обов'язкові, адже під час роботи руки зазвичай лежать на столі. Але якщо вони є, то мають триматися міцно та не заважати. Для роботи часто буває замало одного монітору, а особливо якщо в вашому розпорядженні екран маленького ноутбуку. Від нього можуть очі втомлюватися та навіть боліти. Тому в багатьох випадках потрібно оснастити свій хоум-офіс додатковим великим та якісним монітором. Також не забудьте про зручну клавіатуру та функціональну мишку. Ну і звісно, зробіть все від вас залежне, щоб інтернет працював швидко та надійно. Для цього замініть старий роутер на більш нову модель, а також перевірте мережевий кабель на цілісність. Велике значення для продуктивної роботи має освітлення, тому під домашній офіс слід виділити місце ближче до вікна. Якщо такої можливості немає або сонячного світла не вистачає, то потурбуйтеся про додаткове освітлення. Вирішити це питання допоможуть сучасні настільні лампи. На відміну від традиційних, вони оснащені світлодіодами, що випромінюють м'яке та рівномірне світло. Яскравість і кольорну температуру можна налаштовувати під себе. Крім того, деякі моделі оснащено бездротовою зарядкою для смартфону або вбудованою колонкою. Це робить такий звичайний прилад, як настільна лампа, більш функціональним, а також дозволяє звільнити більше місця на столі. Також варто сказати кілька слів про декор. На мою думку, найважливішою частиною оформлення хоум-офісу є живі рослини. Вчені встановили, що зелень зменшує рівень стресу та підвищує продуктивність роботи. Тому обов'язково встановіть десь поруч парочку вазонів. Ось, власне, і все, що потрібно для облаштування хоум-офісу. Додаткове обладнання та оснащення на ваш смак та на ваші потреби. До речі, все необхідне для створення ідеального та комфортного хоум-офісу ви знайдете в Епіцентрі або на сайті epicentrk.ua, посилання на який я, як завжди, залишаю в описі до цього відео. Напишіть в коментарях до цього ролику, що, на вашу думку, обов'язково знадобиться для організації продуктивної роботи вдома. Серед всіх, хто залишить коментар, поставить лайк і підпишеться на наш канал, я розіграю комплект крутих фоторамок арт-постер. А на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па.